Продовжуємо наш ефір. Стараємося зараз оперативно відслідковувати, що відбувається у Дніпрі після вчорашнього ураження росіянами будинку житлового, де, от ми щойно дізналися від ДСНС, уже понад 20 загиблих і кілька десятків людей офіційно вже, які названі постраждалими, перебувають у закладах лікування. З нами Олексій Григорук, заступник директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Олексію, вітаю. Пане Олексію, о, є вже зв'язок. Скажіть, будь ласка, станом на зараз, яка кількість людей перебуває в закладах лікування після вчорашнього удару російського? Ми всі знаємо вже, що була страшна атака на Дніпро. На жаль, святкові дні. 73 людини поранено. З них на зараз, на ранок, знаходиться 34 в лікарнях, четверо з них в реанімаційних відділеннях. Серед них 13 дітей, це 8 дівчат, 5 хлопчиків. Одна дівчинка в важкому стані прооперована, в неї переломи стегна. На зараз всі лікарні, в яких розсередоточені наші постраждалі, забезпечені ліками, антибіотиками, перев'язувальним матеріалом, запасами крові і всім необхідним для надання невідкладної допомоги. Це добре, але я знаю з досвіду, що така потреба в крові, наприклад, може з'ясуватися, що її треба більше там за день, два, три. Чи будете ви закликати дніпрян іти і ставати донорами зараз? Чи потреба така є? Ми в стані війни майже рік, і ми готуємося кожного дня. Система медицини працює напружено. Ну, Міністерство охорони здоров'я, обласна військова адміністрація, департамент, кожний головний лікар готується до таких викликів. І зараз достатньо запасів крові кожної групи 250-280 флаконів. Але, враховуючи ситуацію і бажання містян допомогти, банк крові сьогодні працює в Дніпрі з 10 до 15 дня. І тому можна прийти і допомогти кров'ю тим постраждалим, які знаходяться в стаціонарах. Ми щойно спілкувалися з ДСНСниками з місця трагедії, і вони, на жаль, констатують, що при температурному режимі, який зараз є у Дніпрі, при цьому холоді, складно сподіватися на те, що можна виявити ще живих під завалами, але надія така не згасла. Стосовно температурного режиму, як це зараз впливає і що у вас робиться з погодою? Ну, зараз я дивився, -3 у нас в Дніпрі. Не такі сильні морози, але розуміємо, що під завалами це дуже погана ситуація. І сподіваємося, що все ж таки будуть знаходити живих, а не померлих. Пане Олексію, якщо я правильно пам'ятаю цифри, які ви почали називати, то постраждалих було понад 70-74, здається, але госпіталізовано було 34, близько того, осіб. Так, да, їх було більше госпіталізовано, але ж йде оцінка стану, і ті хворі, які не потребують стаціонарної допомоги, були відпущені на амбулаторне лікування. Тобто 73 – це такі дані в нас всього поранених, а на ранок сьогодні 34 в стаціонарах, в різних стаціонарах міста Дніпра. Але це означає, що кілька десятків людей, якщо вони з цього будинку, вони не мають куди повертатися. Там, де їх розселили на оце тимчасове перебування, там є можливість у них отримати медичну допомогу і, що важливо, психологічну допомогу? Бо якщо їм не потрібне лікування прямо в медичному закладі, шок і трагедія від пережитого, вони ж будуть позначатися, можливо, не через годину, можливо, навіть не через добу, а трошки пізніше. Ви знаєте, ці люди, які не в стаціонарах, вони вже отримали допомогу. Вони вже отримали амбулаторну медичну допомогу і відпущені. Вони можуть знаходитись в шелтерах, у знайомих, але стаціонари і амбулаторна допомога відкрита для людей. Є сімейні лікарі, є екстрена медична допомога. Завжди
цілодобово можна звернутися, і ми не відмовимо. А по психологічну, також, по психологічну допомогу хтось з них звертався? З постраждалих? По психологічну. Про психологічну допомогу в нас в області створені бригади психологічних психологів, психіатрів, які нададуть і таку допомогу, якщо це потрібно. Наразі я не знаю випадків про звертання за психологічною допомогою, але ми підтримуємо в цьому напрямку людей. Дякую, пане Олексію. Будемо далі сподіватися на чудо. Олексій Григорук, заступник директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі. Далі, я думаю, можливо, ще якісь новини нам зараз наш Орест Дремоловський розповість.